Вітаю, шановні підписники та гості нашого каналу! У кожному холодильнику завжди знайдуться яйця, тому давайте приготуємо з них щось новеньке та незвичне. Для приготування нашої страви нам знадобиться 2 томати. Нарізаємо їх кружальцями. Розігріваємо пательню з невеликою кількістю соняшникової чи оливкової олії та викладаємо на неї наші помідори. Додавання помідорів до страв з яєць не лише робить їх смачнішими, але й приносить численну користь для здоров'я. Помідори додають стравам з яєць не лише освіжаючого смаку, але і вітамін С, який є потужним антиоксидантом. Смажимо помідори декілька хвилин до готовності з обох сторін. Далі накриваємо кришкою і смажимо ще декілька хвилин. До речі, для цієї страви чудово підійдуть заготовки заморожених помідорів. Такі заготовки можна зробити влітку, у самий сезон помідорів. Для заморозки можна обрати різноманітні сорти, які вам смакують, але не надто соковиті, а більш м'ясисті. Також це допоможе взимку зекономити кошти і подарувати стравам літнього смаку та користі. Для приготування нашої страви знадобиться 5 яєць. Вбиваємо їх в окрему ємність. Додаємо сіль, чорний перець, сухий часник, паприку та ретельно збиваємо вінчиком. Варто зазначити, що яйця – це чудове джерело білка, який забезпечує наше тіло необхідними амінокислотами, сприяючи росту та відновленню клітин. Завдяки цьому білку сніданок з яєць може забезпечити енергією на весь день, допомагаючи уникнути відчуття голоду та втоми. Окрім цього, яйця забезпечують наш організм необхідними поживними речовинами, сприяючи загальному покращенню здоров'я та чудовому самопочуттю. Вливаємо 150 мл вершків та продовжуємо збивати. Переливаємо яєчно-вершкову суміш до помідорів на сковорідку. Накриваємо усе кришкою та смажимо на середньому вогні. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Далі нарізаємо кружальцями болгарський перець. Болгарський перець, який є відмінним джерелом вітамінів та антиоксидантів, може додати не лише кольору та смаку вашій страві, а й збільшити користь для вашого організму. Перш за все, болгарський перець багатий на вітамін С, який сприяє підтримці імунної системи та захисту від вільних радикалів. Це особливо важливо для підтримки загального здоров'я та зміцнення організму. Це особливо актуально у період застуд та вірусів. Обсмажуємо нарізаний перець на розігрітій сковороді з олійкою, постійно помішуючи, протягом декількох хвилин. Перекладаємо обсмажений перець на омлет. Цікаво, що найбільше в історії омлет приготували турки прямо на вулиці Анкари. 60 кухарів представили страву вагою в 4,5 тонни, на яку пішло 110 тисяч яєць. Натираємо сир пармезан та викладаємо на омлет. А ви знали, що існує навіть Всесвітній день яєць? Його святкують 2 п'ятниці жовтня,
А однією з найпопулярніших страв із цього продукту є саме омлет, який має більш ніж 100-річну історію. Назва омлет має французьке походження, але дослівного перекладу не існує. Омлет – це саме назва страви зі збитих смажених яєць. Усесвітній день яєць заснувала 1996 року у Відні Міжнародна комісія з виробництва яєць. Тепер нам знову знадобляться 5 яєць. Вбиваємо їх у миску, додаємо сіль, чорний перець та збиваємо вінчиком. Для нашої страви нам також знадобиться петрушка, зелена цибуля та шпинат. Дрібно їх нарізаємо та додаємо до збитих яєць. А тепер зануримось у хвилинку історії. Австрійський імператор Франц Йосиф I після чергового полювання в лісі відчув втому і захотів відпочити. Він натрапив на хатину небагатої людини і зайшов туди разом зі своїм почтом. Господар будинку приготував для непроханих гостей частування з того, що було у нього в домівці – яєць, борошна, цукру, молока і сушеного винограду – родзинок. Усі ці інгредієнти він перемішав і підсмажив на сковороді. Франц Йосиф був у захваті від страви, а рецепт доручив удосконалити своєму придворному кухареві. Попри те, що батьківщиною омлету вважається саме Франція, він став швидко популярним не лише у Франції, а й у інших країнах. Різноманітність інгредієнтів, які можна додавати до омлету, дозволяє кожній кухні придати йому власний колорит. Ідея омлету також знайшла своє втілення в багатьох країнах світу. В Іспанії, наприклад, існує популярна страва, відома як тортілья, що є своєрідним омлетом із картоплею та іншими інгредієнтами. В Італії готують фрітату, а в Азії – омлет з додаванням соєвого соусу та інших традиційних інгредієнтів. З часом омлет став не лише смачним, але й практичним рішенням для людей, які шукають швидкий та поживний обід чи сніданок. Все добре перемішуємо та вливаємо яєчну суміш на сковорідку, зверху на сир пармезан. Накриваємо кришкою та смажимо до загустіння. Зверху знову посипаємо натертим пармезаном. Нарізаємо готову страву на шматочки та поливаємо бальзамічним соусом. Ось і все. Наша проста, але незвична страва з яєць готова. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати і ви. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у нових відео.